Але до цього часу ми не будемо давати вам працювати. Розумієте? Ми зараз заблокуємо двері і не будемо пропускати. Добре, дякую. Сьогодні представники правого сектора намагалися заблокувати роботу атестаційних комісій, бо обурені, що рівненська поліція невчасно оприлюднила списки тих, хто переатестовуватиме міліцейських у поліцейських. Ви мали вивести список всіх, хто подав свої кандидатури. Він мав висіти хоча б 10 днів, щоб громадськість сказала, це корупціонер, це вбивця, це гвалтівник, це злодій, це, вибачте, психічно хворий. 65 не передбачає вирішення кандидатур. Не менше обурення правосекторівців викликали і члени комісій. Активістка Любов Українчук не назвала конкретних прізвищ, натомість запевнила, серед членів атестаційної комісії є корупціонери, бурштинокопачі та екс-міліціонери з темним минулим, які позиціонують себе як громадські активісти. Так от, ця людина вже не приймала участі ні в процесі люстрації, ні, вона не була разом з нами. І нам, ну, це було навіть смішно, що людина приходить, розказує про себе неправду, а потім ця неправда показується, як її якісь досягнення. Друга людина, тобто представник колишній корумпований міліціонер, який пройшов від громадської організації і який він може має право бути в цій комісії. Журналістка і член однієї з атестаційних комісій Інна Білецька каже, немає претензій до жодного члена комісії. І підозрює, за цією акцією стоїть голова Рівненської облради Володимир Ковальчук, бо хоче просунути у склад комісій якнайбільше радикалів. Те, що вони прийшли в кількості 6 чоловік представляти громадськість, ну це їхня така позиція. Я розумію, це відбувалося за підтримки голови обласної ради, вони заручилися його підтримкою. Позиція голови обласної ради як людини, держслужбовці, в такій ситуації мені дивно. Роботу вони нам затримали щонайменше на півгодини, але зараз ми продовжуємо працювати. Наразі, каже Інна, незрозумілим для неї шляхом сюди вже потрапило четверо представників від радикальної партії. В свою чергу, речник Центру рекрутингу Національної поліції України Олена Дятлова відмовилася давати будь-які коментарі. Коментарі не даємо. А чому не даєте коментарі? Уповномочені. А ви яке відношення маєте до комісії? Прямое. Ми до комісії, якою ми до комісії, ми не маємо прямого відношення. Ми супроводжуємо адміністративний цей процес. Окрім небажання надавати інформацію, журналістів телеканалу «Ритм» раз по раз намагалися випроводити з приміщення поліклініки ОМВС, де проходила атестація. Стресостійкість – це, напевно, чи не основна риса, якою має володіти кожен поліцейський. Проте, з огляду на те, скільки разів нас просили покинути приміщення поліклініки ОМВС, ніби через те, аби не тривожити спокій майбутніх поліціянтів, складається враження, що із залізними нервами тут проблема. Загалом, чи відповідають критеріям можливі майбутні поліцейські, вирішуватимуть журналісти, юристи, представники Рівненського юнацького козацького корпусу, автомайдану. Та більшість у кожній з комісій укомплектована представниками поліції із різних відомств України. Чи стане цей факт вирішальним у перетворенні екс-міліціянтів на поліціянтів, побачимо вже незабаром. Анна Хіночик, Павло Невесенко, у ритмі подій.